Тому що до нас нещодавно звернулася громада ОСМ мікрорайону Ялти. Ми проводили до цього тренінги з проєктного менеджменту, і один з тренінгів був від Британської ради, який ми проводили у Миколаєві. І на цьому тренінгу дуже багато активних людей навчилося писати грантові заявки. І саме голова ОСМ мікрорайону Ялти також навчився. Ми допомогли оформити дуже гарну проєктну пропозицію, вона перемогла. І я думаю, що дуже скорий час у Миколаєві з'явиться сцена під відкритим простором, під відкритим небом у мікрорайоні Ялти. Тому що там дійсно є також дуже активна громада. Я знаю, що там є і дуже багато таких активних людей, які хочуть змінювати свій мікрорайон.